Житомирщині інженер з Єгипту навчає школярів англійської мови. Пітер Нашат-Ісаак з єгипетської Олександрії приїхав спеціально, щоб допомогти маленьким українцям опанувати іноземну в рамках освітньої ініціативи Go Camp. Чи знайшов волонтер спільну мову з учнями, Катерина Сиривкова дізнавалася. Гомін у школі номер 2 у невеликому селищі Лугини не стихає, незважаючи на канікули. Аби стати учасниками проєкту Go Camp, учні проходили конкурс, виконували креативне завдання, знімали відеозапрошення для волонтера. Міша, бо він все монтував і потратили, звісно, багато часу, але і приємних спогадів теж було дуже багато. Потрібно було описати школу, місцевість і головне привернути увагу волонтера, щоб саме він захотів приїхати в нашу школу, адже ми живемо в невеличкому селищі. Старалися не дарма. Їхню школу таки обрали. На 2 тижні вивчення англійської перетворилося для дітей на справжнє свято. Замість звичайних уроків школярі співають, малюють та грають в ігри. Навіть ті діти, які не вміли і боялися розмовляти англійською мовою на уроках, зараз вони себе відчувають комфортно. Під керівництвом Пітера діти створюють і корисні проекти. І наш проект називається «Flashy Food». Ця програма допомагає визначити, чи в продуктах, чи фруктах є небезпечні речовини, шкідливі мікроорганізми і ГМО. На батьківщині Пітер не викладав. За фахом він інженер телекомунікацій. Каже, за період свого волонтерства вже й сам вивчив кілька українських слів. Мене звати Пітер. I believe. Особисто я вірю, що найкращий спосіб змінити майбутнє – це навчити та надихнути дитину. Волонтера прийняла до себе родина вчительки з англійської. Пітер живе в нас. Я не хвилююся, як волонтер, як він себе почуває, чи він нагодований, чи він відпочивши. Усі дуже привітні до мене і завжди готові підтримати чи допомогти. Українська їжа неймовірна. Щодня куштую щось новеньке і просто обожнюю борщ. Не кожен вчитель може так в свій дім пустити людину, яку зовсім майже не знає, але це дуже круто і мені це подобається. Для дітей таке спілкування – чудова нагода подолати мовний бар'єр. Якщо я не скажу англійською, то Пітер мене просто не зрозуміє. Пітер веселий, мені не страшно з ним спілкуватися і легко. Цього літа у рамках проєкту Go Camp ще понад 600 українських шкіл прийматимуть іноземних вчителів з усього світу. А Пітерові за кілька днів час їхати додому. Та він каже, що обов'язково повернеться. Катерина Сирюкова, Сергій Ведмідь, новини телеканал Інтер.